Порушення прав людини на окупованому Донбасі. ЄСПЛ починає слухання у справі Україна та Нідерланди проти Росії. Показники поширення ковіду погіршилися в усіх областях. У Львові відсьогодні суворий локдаун. Без маячків, але з потужними радарами. На дорогах столиці з'явилися поліційні автомобілі-фантоми. На годинниках 12-та, це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Сьогодні в Парижі відбудеться зустріч радників лідерів країн Нормандської четвірки. Говоритимуть про скупчення російських військ на кордоні, врегулювання конфлікту на Донбасі та про виконання Мінських угод. Україну представлятиме глава Офісу президента Андрій Єрмак, Росію – заступник глави адміністрації президента Дмитро Козак, від Німеччини буде радник канцлера Єнс Плетнер, від Франції – радник президента Еммануель Бон. Ця зустріч має стати підготовкою до відновлення самітів на рівні глав Нормандської четвірки. Востаннє радники у повному складі зустрічались у вересні 2020-го в Берліні, а лідери четвірки не проводили переговорів із грудня 2019 року. Напередодні ввечері у черговому відеозверненні зустріч прокоментував Володимир Зеленський. Ми працюємо, аби якомога швидше відбулася зустріч чотирьох президентів задля майбутнього настання миру в Україні. Звісно, рожевих окулярів немає, дитячих ілюзій немає, все непросто, але є надія, спокій, витримка і робота 24/7. А отже, буде результат, а отже, буде і мир. А те, що деякі країни вивозять частину своїх дипломатів, ще зовсім не означає неминучу ескалацію. І є тонкощами складної дипломатичної гри. Разом з партнерами ми працюємо спільно, діємо єдиною командою. Україна та Нідерланди проти Росії. В Європейському суді з прав людини розглядають, чи можна об'єднати скарги двох країн проти Федерації в міждержавну справу. У позові уряду Нідерландів йдеться про збиття малайзійського Боїнга MH17. Українська заява ширша. Зокрема, стосується масових порушень прав людини на тимчасово окупованих територіях, а також викрадення і вивезення дітей-сиріт з Донецької та Луганської областей до Росії. Кожна зі сторін матиме по 45 хвилин для виступу. Делегацію України очолює міністр юстиції Денис Малюська. Двоє українських військових поранені на сході країни. Наразі вони в лікарні, один із них у тяжкому стані. Загалом минулої доби ворог 5 разів порушив режим тиші. У бік Авдіївки незаконні збройні формування били з автоматичних і станкових протитанкових гранатометів. Неподалік Широкино застосували великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. А поблизу Пищевика українські захисники зафіксували ворожий безпілотник, з якого противник скинув боєприпаси. І більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Ну, надалось буквально півчаса, що ви самі слышали, вогні прилетіли по сусідах. Ви самі чули, там, мабуть, штук 8-9. Воги – це гранати з автоматичного гранатомета, якими ворог цілив по армійцях просто перед нашим приїздом. Така зброя в умовах позиційної війни дуже ефективна. Ці боєприпаси точно влучають в окопи і перелітають бліндажі, немов оминаючи захисні споруди. Але армійців якоюсь мірою рятує погода. Зараз сніг і видимість погана, і вітер. Це передові позиції неподалік окупованої Горлівки. І тут, і взагалі по всьому фронту ситуація після раптового загострення з неділі на понеділок дещо стабілізувалася. Стріляють менше, але все ж стріляють. Сильних не було, так тільки там одна черга була з кулемета в нашу сторону, а так взагалі так поки тихо. Агреси вони використовують, це пару разів у нас були ситуації, коли прилітало так само і людям вдома. Але ну, так невеличка черга, там 5-10 пострілів, а так загалом тільки маленькі калібри використовують. Існує і інша загроза. Місцевий степ прорізаний глибокими ярами і посадками. Тож є ймовірність підходу ворожих диверсантів. З одного боку, перетинати під час хуртовини лінію фронту не надто приємно. З іншого, така погода обмежує видимість. У нас тут так само є низина, куди вони можуть пройти. Оце ми так контролюємо. І завжди у нас спостереження ведеться цілодобово, так само все контролюється. І спостерігаємо, щоб десь не упустити момент, тому що можна мати проблем. Тобто ландшафт непростий? Ну так, да, трошки є місцевість така, вона дуже, блін,
рівнина погана виходить. В нас там є така прогавина, що дійсно, якщо там туди зайти, там видно не буде. Нерідко з того боку чути гуркіт ворожої техніки, кажуть вояки. Найімовірніше – бронемашини піхоти. Супротивник їх поки що не застосовує, але, вочевидь, постійно тримає на поготові. Чуємо техніку. Час від часу, якщо ввечері десь тихо, голосно музика починає грати в сіряку, прикривають шум бег. Бехи ганяють. Із Донецької області Руслан Смещук, Вадим Равун та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». 300 джавелінів уже в Україні. Саме ці протитанкові ракетні комплекси були на борту, який прибув напередодні із США. Усього літаком доправили 79 тонн озброєння. Цей вантаж, як і два попередніх, є частиною безпекової допомоги від Штатів на 200 мільйонів доларів. Загалом Америка вже передала Україні 170 тонн озброєння та боєприпасів. За словами тимчасово повіреної у справах США в Україні Крістіни Квін, у разі загострення ситуації Вашингтон готовий підтримати Україну ще більше. Британський прем'єр-міністр Борис Джонсон заявив, що веде перемови зі США щодо заборони в Росії системи SWIFT. І наголосив, це може стати для РФ дуже потужним ударом. Прем'єр також зазначив, що у разі агресії Лондон без жодних вагань посилить санкції проти Росії. А якщо РФ розгорне війська проти України, то, цитую, «багато синів російських матерів не повернуться додому». Вашингтон визначився. Американська адміністрація сформулювала свою позицію щодо так званих гарантій безпеки, яких вимагає Росія. Як цей документ коментують у Держдепі і чи стримає він агресію, Дмитро Онопченко розповість. В адміністрації Байдена визначилися із відповіддю Москві. Сам документ ніхто ще не бачив, найімовірніше остаточної версії взагалі ще не існує, проте є принципове рішення щодо змісту. США у відповідь на російські пропозиції щодо гарантій безпеки вже протягом цього тижня визначать сфери, де Америка може відреагувати на занепокоєність Росії. За даними джерел у дипломатичних колах, це не буде детальне обговорення вимог Москви, але відповідь дадуть письмово і в ній зафіксують напрямки, у яких Захід, тобто і США, і союзники, можуть вирішити проблеми Росії. І водночас тут же, у цьому ж листі, розпишуть дії Москви, які турбують Штати і Європу, і є неприйнятними. Речник Держдепу у зв'язку із цим коментує, що будь-які кроки мають бути двосторонніми. Тобто поступкою Москві ця відповідь не стане. Ключовий момент у тому, що жоден із кроків, які ми зробимо, не буде поступкою. Вони мають бути на взаємній основі, а це означає, що російській стороні також доведеться зробити щось, що допоможе зміцнити наші позиції у сфері безпеки. У Держдепі назвали і питання, щодо яких можуть домовитися з Москвою. Насамперед, це контроль над озброєннями. Державний секретар Тоні Блінкен сказав, що так тепер бачить подальший план. Вашингтон надішле Росії відповідь. Те саме зробить НАТО. Ну а далі? А потім ми подивимося, як Росія відреагує. Чи побачить вона підстави для продовження діалогу, для того, аби йти шляхом дипломатії, що, безумовно, є найкращим для нас курсом. Як бачите, у Держдепі все ще вважають, що дипломатичне вирішення можливе. А от щодо того, чому це все відбувається навколо України, то тут Блінкен має власну версію. Можливо, це тому, що в міру того, як Україна продовжує йти шляхом реформ, намагається зміцнити власну демократію, взаємодію з Європою та Заходом. Путін, ймовірно, побоюється втратити її безповоротно. Рада нацбезпеки США офіційно повідомила про нові жорсткі економічні заходи, яких буде вжито в разі вторгнення. Тобто, фактично, в сам момент вторгнення, якщо воно станеться. І це будуть обмеження експорту західних високих технологій для російської промисловості. У Радбезі пояснили, що вони торкнуться і оборонної, і аерокосмічної сфери Росії. І також окремо попередили, Москва заплатить дуже високу ціну, якщо спробує обмежити поставки газу до Європи через ситуацію щодо України. Я процитую. Якщо Росія вирішить використовувати як зброю постачання газу і сирої нафти, це не обійдеться без наслідків для її економіки. Кінець цитати. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Прем'єр-міністр Хорватії вибачився перед українцями за скандальні слова президента Зорана Мілановича. А той напередодні заявив, що Україні не місце в НАТО, а в разі ескалації з Росією Загреб дистанціюватиметься від подій. Хорватський президент назвав нашу державу, цитую, «однією із найкорумпованіших країн, а Революцію Гідності – переворотом». Кінець цитати.
Вітчизняне МЗС негайно викликало посла Хорватії. Повідомили, що такі заяви категорично неприйнятні. Пізніше хорватський прем'єр Андрей Пленкович перепросив за образливі слова Мілановича. Каже, позиція уряду інша. Від 1 лютого в ЄС змінюються правила в'їзду. Дозвіл на перетин кордону туристам даватимуть з огляду не на те, з якої країни вони прибувають, а за їхнім особистим санітарним статусом. Подорожувальнику, як і раніше, знадобиться один із трьох документів – сертифікат про вакцинацію, негативний ПЛР-тест або довідка про одужання від COVID-19. А людей, які не мають цих паперів, зобов'яжуть зробити ПЛР-тестування після прибуття. За добу в Україні зафіксували понад 24 тисячі нових випадків ковіду, 141 людина померла. Ушпиталили понад 3 тисячі хворих. Показники поширення коронавірусу погіршилися в усіх областях. Найбільше інфікувань на Київщині, Івано-Франківщині та Рівненщині. Відзавтра там діятимуть обмеження червоної карантинної зони. А у Львові через стрімке зростання кількості ковід-заражень вже від сьогодні місцева влада запроваджує суворий локдаун. В області такої кількості пацієнтів з коронавірусом лікарі не фіксували від початку пандемії. Христина Гашенко про все детальніше. У ковідному відділенні 8-ї лікарні Львова 73-річна Марія Лосик. У неї двобічне запалення легень. Через цукровий діабет жінка раніше не вакцинувалась, каже, медики рекомендували ще трохи пролікуватись. Я так дуже береглася. Мене на роботу возили, з роботи привозили. По магазинах практично я ніде не ходила, я просто боялася, як то пережити то все. Хрипи в легенях є, але я маю курс інтенсивної терапії, я хочу сказати, просто дози такі великі приймаю, бо інакше, напевно, я би не вийшла. Зараз у цьому ковід-відділенні майже сотня хворих, 80% не вакциновані, більшість із супутніми патологіями. Це з боку серцево-судинної, як і ендокринна патологія, та як і інші захворювання. Вони потребують медичного вже догляду, вони потребують кисневої терапії. Натомість до сімейних лікарів довжелезні черги. Кількість інфікованих зросла удвічі порівняно з минулою хвилею. Щоправда, цього разу перебіг хвороби легший, особливо у вакцинованих. Госпіталізації, ну, можливо, йде 8%. Дуже низька госпіталізація. Ці люди, які захворіли на ковід, знаходяться на амбулаторному лікуванні під постійним спостереженням лікаря. Більше хворих – більше ПЛР-тестувань. Уперше від початку пандемії лише в одному державному лабораторному центрі проводять щодня майже 5 тисяч таких досліджень. Ми отримали підтвердження, що в нас одночасно циркулюють два штами, як дельта-штам коронавірусу, так і штам омікрон. Те, що він є заразний і легко поширюється в суспільстві. Разом із дорослими масово хворіють діти. Уперше у двох лікарнях Львова понад 1,5 сотні малюків. Одна із причин – діти не щеплені. Аби знизити рівень захворюваності, обласна комісія на Львівщині відзавтра запроваджує жорсткий карантин. А пацієнти, у яких діагностували ковід, радять. Важливо, хто тільки відчуває симптоми, не можна затягувати. Треба моментально йти до лікаря і швидко приймати рішення, не чекати. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Усе частіше відсторонені через відсутність щеплення працівники повертаються на роботу через суд. За статистикою, позови цих людей задовольняють у 80% випадків. Чому? З'ясовував Андрій Анастасов. Місто Чорноморськ під Одесою. Ольга Діасамідзе працює у центрі дошкільної освіти, викладає мистецтво. У листопаді, відповідно до наказу Мінохорон-здоров'я, керівництво відсторонило Ольгу від роботи через відсутність протиковідного щеплення. Але жінка вирішила оскаржити це рішення в суді і виграла. Тож викладачку відновили на посаді. Ну, прочитайте в наказах. Там написано, що ця вакцинація, вона навіть не пройшла повного исследования на животных. И тут она как бы она как экстренная. Может быть, она и помощь какую-то дает, я не знаю. Но я не хочу в этом участвовать. И таких решений за последние два месяца десятки по всей стране. Днями, примером, суд в Одессе задовольнив подобный позов співробітниці політехнічного університету. У своєму рішенні суддя, зокрема, послався на резолюцію ПАРЄ, згідно з якою щеплення від ковіду не є обов'язковим. І не тільки на це. Суд опирався на статтю 46 Кодексу законів України про працю. І суд тут зазначив, що відмова від щеплення не є обов'язковою підставою для відсторонення від роботи, тому що вакцинація від COVID-19 не визначена законом як обов'язкове щеплення.
Інші судді у своїх рішеннях ідуть іще далі. Зазначають, вимагати щеплення уряд може, якщо в країні запроваджено надзвичайний стан. Або кажуть, суд дослідив накази МОЗ і дійшов висновку, що протиковідні препарати зараз проходять клінічні випробування, а відтак щеплення ними має бути лише добровільним. Дані судові процеси дійсно підняли на поверхність ряд несогласованостей між нормативно-правовими актами Кабінету міністрів з однієї сторони, Конституцією, законодавством України в цілому і іноді і міжнародними нормативно-правовими актами. І, відповідно, тут дуже серйозний общественний такий дисонанс і несогласованість між інтересами індивідуума і інтересами общества. Кількість відсторонених від роботи через відсутність щеплення постійно зростає. Якщо спочатку йшлося переважно про вчителів, то тепер це медпрацівники, держслужбовці, портовики. У тому ж Чорноморську люди навіть гуртуються, щоб допомагати одне одному відстоювати права. Ми проти примусової вакцинації. Ми за свободу слова, ми всі є громадянами незалежної держави, тому треба все ж таки дотримуватись цих законів і бути незалежною людиною. Держава зі свого боку планує внести зміни в законодавство, аби уникнути правової колізії. Тож протистояння триває. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеська область. На дорогах столиці з'явилися поліційні автомобілі-фантоми. Зовні машини не відрізняються від звичайних, лише патрульні, вбрані в однострій. А ось в чому полягають їхні обов'язки? Дивіться у сюжеті Лариси Золотарюк. Традиційних проблискових маячків на даху цих автівок немає, тож їх неможливо вирізнити у загальному потоці транспорту на дорозі. Це так звані поліцейські автомобілі-фантоми. У США вони з'явилися ще півсторіччя тому, в Україні тільки тепер. Це той спосіб, який, так би мовити, метод вимірювання, який не є новим взагалі в світі, але ми його запускаємо от зараз, нарешті, тому що потрібно було пройти дуже багато і сертифікаційних, метрологічних процедур. Головною відмінністю цієї системи від звичних для наших водіїв пристроїв є те, що фіксуватимуть порушення під час руху без попередження. Причому сама техніка дозволяє робити це, тобто зняття швидкісного режиму, визначення швидкісного режиму транспортних засобів, які рухаються і на зустріч автомобілю «Фантом», і також в тому ж самому напрямку, що і автомобіль «Фантом». В автомобілі встановлено 4 камери. Одна камера знімає салон, вона розташована тут. Дві камери знімають перед автомобілем, зад автомобіля. Також вони виконують функцію для фіксації правопорушень. Тобто, щоб ми могли надати відеодокази порушникам. Крім фіксації порушення швидкості, комплекси зможуть автоматично перевіряти машини в пошукових реєстрах. Зокрема, номерні знаки-двійники, що перебувають у розшуку поліції та Державної виконавчої служби. Також відображається в радарній сітці номерний знак, швидкість, за якою він їхав, обмеження швидкості і перевищення, на скільки кілометрів він виїхав. Там, де ми будемо бачити, що це дійсно могло призвести до суттєвих наслідків або створило якусь аварійну ситуацію, то тоді інспектори, які саме рухаються в автомобілі «Фантом», зможуть вжити заходів і зупинити таку автівку і притягнути до відповідальності за загальними правилами. Поки що таких фантомів лише 4. Вони патрулюватимуть столичні автошляхи. До кінця року заплановано купити ще 30 таких автомобілів. Лариса Золотарюк, новини, телеканал Інтер. Двоповерховий автобус з дітьми врізався в житловий будинок у Лондоні. Машина ледь не збила пішохода, а вже за мить влетіла в споруду з електричною підстанцією і крамницею. Постраждали 19 людей, 5 ушпитали, зокрема 3 дітей. Водій опинився у пастці, затиснутий у кабіні. Коли рятувальники звільнили його, кермувальник заявив, у нього відмовили гальма. Північна Корея знову провела випробування зброї. За інформацією Reuters, КНДР випустила в море 2 крилаті ракети. Цей запуск став уже 5-м упродовж останнього місяця після перевірки тактичної керованої ракети, 2 гіперзвукових, а також залізничної ракетної системи. Нагадаю, Радбез ООН не дозволяє Північній Кореї здійснювати будь-які запуски з використанням балістичних технологій, однак на крилаті ракети заборона не поширюється.
39 людей зникли безвісти біля берегів Флориди, США. Усі були в човні, який перевернувся в океані. За словами вцілілого пасажира, судно вийшло з порту Бімінні, що на Багамах, минулої суботи. Під час мандрівки потрапило в шторм. Берегова охорона підозрює, що човен належав злочинцям, які допомагали нелегалам з карибських країн дістатися Штатів. Туреччину охопили аномальні снігопади. Через негоду рух транспорту в Стамбулі паралізувало. В Анталії сніг випав уперше за 29 років. Більше розкаже Владислав Політ. На автошляхах замети і кілометрові затори. Туреччина потерпає від снігопадів. Тамтешні ЗМІ вже прозвали їх аномальними. Мовляв, така кількість снігу просто паралізувала життя турецьких міст, а особливо Стамбула. Там минулої доби випало до 80 сантиметрів снігу. А в Анталії взагалі сніг побачили вперше за майже 30 років. Свою роботу зупинив і головний аеропорт Туреччини, який до того ж є одним із важливих транспортних повітряних вузлів світу. Через хуртовини десятки рейсів скасували, а сотні перенесли. Врешті напередодні ввечері аеропорт таки відновив роботу, а його працівники подякували пасажирам за терпіння. А стамбульські водії розчищають власні автівки від снігу. Їм допомагають комунальники, та попри це люди жаліються, бо ані техніка, ані її кількість до таких снігопадів не готові. Я просидів в авто приблизно 8 годин. Увесь цей час я сподівався, що затори і ситуація на дорогах поліпшиться. Однак сніг і далі йде, стає лише гірше. Я просто застряг у цьому снігові. Намагався розчистити авто, однак усе марно. Я просто залишив машину тут і пішов додому. Водночас чимало жителів Стамбула снігопадам навпаки радіють. Граються в сніжки та прогулюються вулицями. На їхню думку, така погода місту не шкодить, а лише робить його ще гарнішим. Погляньте, яка краса. Особисто я задоволений, що нарешті настала справжня зима. Раніше завжди так було. До того ж, сніг, як на мене, добре очистить міське повітря. Нехай люди просто гуляють і насолоджуються миттю. За інформацією тамтешніх синоптиків, хуртовини вируватимуть у Туреччині ще принаймні кілька днів. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». Їй лише півтора року, а вона вже виконує акробатичні трюки. Адріана Булигіна стала наймолодшою черлідеркою України. Про перші успіхи у спорті розкаже Рима Дузенко. Знайомтесь, це Адріана Булигіна. Дівчинка з пелюшок займається черлідингом. І у свої півтора року знає вже з десяток трюків. Коли вона родилась, просто брала з собою на роботу. Вначале вона там лежала, а потім дуже рано почала розвиватися. Із 7 місяців Адріана практикується зі старшими дівчатками. Під наглядом мами-тренерки, звичайно. За власним бажанням займається 3 рази на тиждень. Поки вони подивляться либо свої якісь тренувальні виступлення, либо виступлення кого-то із спортсменів, вона не ляже спати. Поки вона не зробить станти, вона не ляже спати. Їй треба обов'язково потренуватися, все відпрацювати, і тоді зі спокійною душою можна ложитися спати. Анжеліка помітила, що донька легко ходить по бордюру та й на гімнастичній колоді почувається впевнено. Коли ми почали деякі упражнення відпрацювати з дітьми, я поняла, що це не так легко. І, видать, у неї где-то вот здесь вот само срабатывает. І вона дійсно дуже добре вміє тримати рівновесі. Відео трюків стрімко набирають перегляди в Тіктоку. Одне з таких подивилося 9 мільйонів людей. Когда родилась Адриана, и мы начали ходить с ней на занятия, у нас так в шутку с родителями спортсменов моих возникала мысль, что Адріана в годик буде виступати соло. Тож батьки подали документи на участь у Кубку України з черлідингу. І коли ми вже виступали, у мене були опасення, що вона спугається.
испугаются света музыки, зрителей, такой шумной аудитории. Та дівчинка не злякалась. Для виступу підготувала 8 трюків, частину з татом, інші ж сольно. І перемогла, здобула свій перший кубок і стала наймолодшою черлідеркою України. Как некая планка, которой нужно соответствовать, и в дальнейшем, если она захочет быть там чирлидером, там, гимнасткой или профессиональным там теннисом заниматься, мы ее поддержим, но она должна понимать, что она должна в этом в спорте быть лучшей. Батьки мріють, щоб Адріана потрапила у світову книгу рекордів Гіннеса та за кілька років стала олімпійською чемпіонкою. Рима Дузенко, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. І на цьому у мене поки що все. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Гарного вам настрою на увесь день.